перечепилася, впала і померла шестирічна дівчинка з селища Нового. Про це CBN стало відомо із власних джерел. За інформацією очевидців, дитина гралася на вулиці під наглядом рідних, біла з іграшкою в руках, перечепилася, впала і втратила свідомість. Налякані батьки викликали швидку, але не чекаючи її, повезли дитину на авто на зустріч медикам. Втім, ті вже констатували смерть. Причину трагедії з'ясовують судмедексперти. Родичі взяли свій автомобіль і їхали на зустріч нам. Чи ми їм на зустріч, в общем-то. І на дорозі зустрілись, ми забрали і констатували вже, на превеликий жаль, смерть. У моїй смерті прошу нікого не винити. Таку передсмертну записку знайшли правоохоронці у кишені працівниці Петрівської колонії, яка випустила в себе автоматну чергу. CBN вдалося з'ясувати, що жінка жила у Петровому, була заміжньою. Що саме змусило інспекторку відділу охорони накласти на себе руки, невідомо. Правоохоронці припускають, причина криється в особистому. Трагедія сталася минулої п'ятниці. Камери зафіксували, як жінка наважувалася на цей вчинок впродовж півгодини. Нині поліція розслідує самогубство. Я жму м'ячик для того, щоб відчувати якусь силу в мишцях, щоб не потеряти якусь фізичну силу. А так, більше я не можу нічого робити. Підняти в руки її, мені тяжело зжати його. 19-річний Анатолій Баутін із Кропивницького, який зламав собі хребет, уже вдома. Майже 3 тижні тому хлопець хотів стрибнути в річку, але раптом послизнувся на камінні та впав у водойму головою вниз. Рятували його в обласній лікарні. Перші дні мені було якось даже неловко, свої відчуття, типу, ну непривично те, що лежачий чоловік, ніколи такого не було просто. А зараз, ну, та вроді нормально, підтримки вистачає. Відчуваю себе нормально, намагаюся не грусти. В лікарні Анатолію зробили операцію. Він може контролювати праву руку, сам згинає ліву ногу, відчуває дотики до тіла та може ворушити плечима. Наразі за хлопцем доглядає мама Тетяна. Движимості такої, як хотілося б, нету. Ми йому приобрели матрас. Ну, от він зараз лежить на ньому, на половині матраса, для того, щоб не було пролежень і всього остального. Ну, я опять же говорю, що зараз йде все на медикаменти, тому що дуже цього багато. І ми все сподіваємося, що ми ну, в великому часі з допомогою також людей, які допомагали нам, знайдемо гроші для того, щоб його перевести в центр. Каже, сину якомога швидше необхідно розпочати курс лікування в реабілітаційному центрі біля Києва. На це родина має зібрати 123 тисячі гривень. Хлопець – один із 5 дітей у сім'ї і зараз йому потрібна допомога. Номери карток ви бачите на екрані. Марія Староста, Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини CBN. Викрали чоловіка серед білого дня і намагалися вивезти за місто двоє зловмисників у Кропивницькому. Сталося це вчора у спальному мікрорайоні. Як повідомили у патрульній поліції, жертву кілька разів ударили, а далі силою затягли у ниву. За якийсь час машину кіднеперів помітили на вулиці Костромській. У ній було троє чоловіків, ймовірні викрадачі та викрадений. Всіх доставили до Кропивницького відділу поліції, авто відігнали на спецмайданчик. Давати подальші коментарі у патрульній поліції області відмовилися. Наша армія – миру гарант, а Росія – окупант. 70 активістів у Кропивницькому долучилися до всеукраїнської акції проти перемир'я з бойовиками на Сході. Організатори заявили, через заборону відкривати вогонь у відповідь військові перетворилися на мішень. Кропивничани зібралися на віче спочатку на площі Героїв Майдану, а далі попрямували під стіни обласного управління Служби безпеки України. Активісти хочуть донести президенту Володимиру Зеленському, що він має зупинитися, бо рішенням про перемир'я з незброєю українську армію. Ми вимагаємо від влади згорнути цю ганебну політику капітуляції, яку вони проводять, скасувати заборони на використання аеророзвідки, на використання снайперського вогню і тому подібне. Це все, що відбувається в рамках так званого перемир'я, коли терористи і російські окупанти нас обстрілюють, а ми не можемо їм адекватно відповісти. В СБУ зареєстрували нашу заяву про вчинення злочину і про результати розгляду нас повідомлять. Закрити Інгульську шахту доведеться, якщо найближчими днями «Енергоатом» не розрахується за вироблений урановий оксидний концентрат. Про це телефоном розповів голова профспілки шахти Михайло Мельник.
Державне підприємство заборгувало Східному гірничо-збагачувальному комбінату, до складу якого входить Інгульська шахта, майже 400 мільйонів гривень. Через це гірникам комбінату вже 2 місяці не виплачують заробітну плату. А через нестачу матеріалів, запчастин і палива деякі підрозділи простоюють. Якщо «Енергоатом» не розрахується з боргами, шахтарі попереджають, що вийдуть на акції протесту. Якщо не будуть перечисляти кошти, то ми вимушені будемо закрити підприємство, тому що ми не зможемо надалі людей безпечно, ми не зможемо виконувати вимоги охорони праці та промислової санітарії. Якщо влада нас не слишить, нас, робітників, і одне єдине підприємство, яке знаходиться на Україні, питається занепасти, то тоді робітники будуть переходити до більш критичних дій. Скажений кіт напав на жінку в Олександрійському районі посеред поля. Сталося це поблизу селища Нова Прага. Разом із чоловіком та обробляла в полі свою ділянку. Раптом з'явився кіт і вчепився зубами жінці в ногу. Чоловік, захищаючи жінку, вдарив кота. І цього кота вони привезли до ветеринарної лікарні державної в Олександрійському районі. За результатами лабораторії було підтверджено захворювання на сказу цього кота. І відповідно рекомендовано жінці, яка постраждала від укусу, та чоловікові, який контактував з хворою твариною, рекомендовано було пройти курс антирабічних щеплень, які зараз вони проходять. Діагностика, лікування та реабілітація. У Кропивницькому запрацював новий медичний центр. Рік знадобився його засновникам, родині Людмили Шубіної й Олександру Тарасову, аби 280 квадратних метрів приміщення перетворити на сучасний заклад, отримати необхідні дозволи, зібрати команду кваліфікованих лікарів. Прийшов чоловік, йому нікуди не треба буде бігати, йому ні з ким не треба буде договарюватися. Він прийшов, пройшов діагностику, взяли аналізи. Определили, либо мы можем человека здесь пролечить, и если надо реабилитировать, если надо стационар, но мы его не выпускаем из поля зрения. Это все равно будет наш пациент, которого мы будем вести. У медцентрі вже можна отримати консультацію алерголога, педіатра, невролога, нейрохірурга, лікаря ультразвукової діагностики, акушера-гінеколога, психіатра та сімейного лікаря. До зустрічі з першим пацієнтом готується педіатр Євген Сирота. Як і кожен лікар, у Drive Medical поєднує практику у приватній клініці з роботою у державних медустановах. Це британський досвід. Мене запрошували в декілька різних клінік, але я не наважувався, чомусь мені не знаю, як це правильно сказати, не внушало довір'я. Чому саме сюди? Я знаю, який медичний персонал тут буде працювати. Тобто це люди ті, яким я довіряю, ті люди, в яких я уверен. Кожен кабінет має все необхідне. Засновниця акцентувала увагу на ергономіці простору. Пацієнт насамперед має почуватися комфортно. Обладнання ж придбали за останнім словом техніки. Це апарат Toshiba експерт класу. На ньому можна пройти всі види ультразвукової діагностики, черевної порожнини, суглобів, гінекологія, позвоночник, почки. Первинна консультація у Drive Medical вартує від 200 гривень. Усі супутні матеріали пацієнту надаватимуть на місці. В планах адміністрації клініки розширити штат лікарів. У першу чергу хочуть долучити ревматолога та нефролога. Клініка має домовленість і про консультації професорів столичних медзакладів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. 1032 роки тому Володимир Великий хрестив Київську Русь. Та подія змінила хід історії. А вже в 1991-му художник Василь Лопата зобразив портрет князя Володимира на гривневій купюрі. Сьогодні ми запиталися у кропивничан, чи знають вони, хто зображений на паперовій гривні і які його заслуги. Ярослав Мудрий. А що він зробив для України? Школи построїв. Звідти, ми взагалі не місні. Князь Володимир. А що він зробив для України, знаєте? Не знаю, якщо чесно. Мазепа, ні. Не знаю. Пробачте, будь ласка. Не знаю. Ні. Соромно, дуже соромно. Дуже соромно. Не знаємо. Тарас Шевченко. Богдан Хмельницький. Володимир Великий. А що він зробив для України? Во-первых, хрестив. Володимир же Володимир. В
1988 году. Іван Грозний? Ні. Володимир Великий? Да. Ні, хто це? Святослав? Ні, Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий. За даними синоптиків, у середу 29 липня переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.